І в нашому офісі президента заявляють, що КНДР готує як мінімум дві бригади, приблизно по 6 тисяч осіб для війни в Україні. За словами глави держави, це виклик. Але Київ нібито каже, знає, як на цей виклик відповісти. Також зі слів Зеленського важливо, щоб від цього виклику не ховались і партнери України, і якось на це реагували.